Слава Україні, дорогі друзі! Кожного ранку, кожного нового ранку українці дякують Богу і Збройним силам України. А ще вони знають, що кожну добру, благородну справу роблять конкретні люди. А саме ви, наші міжнародні партнери, колеги, друзі з різних куточків України і багатьох країн світу. Це ви допомагали і допомагаєте Славутичу в такий нелегкий час, в час війни. Це саме ви в період повної ізоляції і окупації Славутича забезпечили нашу міську лікарню та пологове відділення всім необхідним для того, щоб зберегти і дати найцінніше – людське життя. Адже з початку війни в Славутичі народилося 29 українок і українців. Це ви допомогли нам пережити критичну гуманітарну кризу. Це ви шукали і знаходили нові шляхи логістичні для того, щоб привезти і передати нам продукти харчування, предмети першої необхідності для нас, славутичан. Дякуємо та сердечно просимо і надалі опікуватися нашими полоненими. Тому що це величезна трагедія для наших сімей, для наших мам. І вона закінчиться тоді, коли ми зможемо, вони зможуть обійняти своїх героїв тут, вдома. Так і буде. Ми віримо. Ми впевнені, що так і буде. Ми вистоїмо, ми переможемо. А святкувати перемогу, дорогі друзі, будемо всі разом ось тут, на нашій головній вулиці, в кращих українських традиціях. Дякуємо сердечно за те, що ви з нами. Ми ніколи цього не забудемо. Я українка. Я люблю свою страну, которая сегодня борется со злом, отстаивая интересы всего мира. Я люблю свой народ, который умеет сплотиться и дать достойный отпор. Я люблю свой город, потому что он уникален в своем роде, и в нем живут уникальные люди. Всех людей, которые когда-то жили в Славутичи, мы называем славучанами. Несмотря на то, что они разъехались по всему миру, они продолжают помогать нам. И особенно тогда, когда Славутич оказался в изоляции на грани гуманитарной катастрофы, особенно тогда мы почувствовали их поддержку. Я хочу поблагодарить тех, кто сегодня находит дороги и прокладывает маршруты для того, чтобы обеспечить людей всем необходимым. Тех, кто работает над тем, чтобы в каждом доме был газ, вода, электричество. Тех, кто работает с детьми, тех, кто лечит и спасает. Тех, кто строит жилье для людей, которые его потеряли. Тех, кто вышел на работу и делает все самое необходимое для того, чтобы хоть как-то реанимировать нашу экономику. И тех, кто сегодня стоит на защите нашей Родины. Я верю в то, что Украина выстоит и выборет свою свободу и станет одной из самых независимых и могущественных стран во всем мире. Слава Украине! Дуже круто, що ми живемо в місті Білого Янгола. І саме наш Білий Янгол нас оберігає, наше місто Славутич, наших славучан. І саме під час війни ми в цьому переконалися. Зараз війна, але ми впевнені, що у кожного українця є свій янгол-охоронець. В нашій сім'ї випала така честь подякувати всім, кому ми хочемо. Це так відповідально і так важко. Наша сім'я, як і кожна славутицька сім'я, отримала і отримує колосальну підтримку від всіх українців, від міжнародних партнерів і від кожного славучанина. Будемо дякувати. Ну, звісно, да. Хотілося б почати і подякувати команді пекарів,
за той хліб, який вони надавали нашому місту, нашому Славутичу. Також хочеться подякувати команді тих людей, які змогли змолоти борошно. Також хотілося б подякувати команді кухарів, які забезпечували харчуванням наших жителів, наше місто. Команді водіїв, які, ризикуючи своїм життям, все ж таки направляли і доставляли нам сюди таку важливу гуманітарну допомогу, коли Славутич знаходився в окупації. Також хотілося б подякувати тим, хто займався логістикою, тому що наш Славутич віддалений від, скажімо так, цивілізованого світу, і доставка цієї важливої гуманітарної допомоги була вкрай нам важлива. Також велика дяка команді закладів освіти, закладів культури, нашим лікарям. Хочеться також подякувати команді депутатів, які, не дивлячись на різні політичні погляди, об'єдналися для того, щоб забезпечити життєдіяльність нашого міста. Також хотілося б подякувати команді людей, які підтримували славутичан психологічно, забезпечували їх таке собі психологічне здоров'я і підтримували в ці важкі часи. Також дякуємо команді міської влади, яка, не дивлячись на складні часи, приймала такі швидкі рішення для забезпечення життєдіяльності також міста. Команда комунальників, команда підтримки бізнесу, команда, також команда людей, які забезпечували в нашому місті порядок. Це також дуже важливо було для того, щоб славучани, все ж таки, не дивлячись на те, що в країні йде війна, залишалися проживати в комфортному місці. Команду техпрацівників, які підтримували чистоту в наших закладах, команду фермерів, які відгукнулися і привозили нам продукти харчування в місто, коли у нас місто було в блокаді, команді журналістів, які оперативно висвітлювали всі події, і ми знали про все, що відбувається в місті на той чи інший час. Ну і звісно, тій команді наших захисників, які боронять нашу країну, завдяки яким ми перемагаємо. Всім. Всім славучанам, і не тільки славучанам, які об'єдналися, як то кажуть, всьому волонтерському легіону, який об'єднався заради Славутича, заради України, заради перемоги. І все буде Україна. Дякую всім.